повна машина пакунків і попереду три населених пункти Пологівського району області, що в 18 кілометрах від лінії фронту. Василь Рябікін, водій 41-го пересувного відділення «Укрпошти», каже, людям везуть пенсії, продукти харчування та посилки. Ми їздимо в кожне село раз у неділю, тому що у нас 32 села. Ми обслужуємо. А є три маршрути у нас під Гуляйполе. Ми туди раз у місяць їздимо. Якось треба людям пенсії, вони ждуть нас. В одному з прифронтових сіл, куди приїжджають поштарі, побиті хати. Два роки немає газу. Й електропостачання через російські обстріли працює з перебоєм. Василь Рябікін каже, місце, де раніше зустрічали людей, змінили задля безпеки. Ми стояли на тому місці. Нам посоветували там ставати, щоб скупчення не було народу. Приїхали, люди кажуть, на ваше місто прилетів снаряд. Просто ми чуть позже приїхали, а це, чи в 6 утра прильот був. На пересувному відділенні працюють у трьох, розповідає його начальниця Лариса Черепинська. Жінка – переселенка з тимчасово окупованого села Нестерянка Запорізької області. Каже, до обстрілів звикла. Я сиділа півтора місяця під бомбежкою, так що я вже до цього звикла, що стріляють, що це, да, бувало, що нас обстрілювали, ми тікали. Ну нічого, ми все одно їдемо, все одно веземо. Тетяна, да, бабулечка ви моя, красавичка ви моя, да, красавичка моя, так, всім друге є, і дивимося. Поки частина місцевих жителів отримують пенсії, інші забирають посилки та купують газети. Листоноша Олена Чернік говорить, працюють швидко, адже на населений пункт мають 2 години. Давайте до його посилочки будемо видавати. Олена розповідає, родом з Бахмута Донецької області, але коли почалася повномасштабна війна, виїхала до Запоріжжя. Листоношою жінка працює майже 1,5 роки. Заказні листи, посилки, товар, якщо можна десь розмістити. Люди приходять, приносять посилки на відправку. Навіть приходять, розказують свої історії. Я все слухаю, можу розповісти сама чогось. Всіх людей дуже жалко, шкода. Я все розумію, ну мені подобається все. Своя робота. Приїжджаю раз у неділю і дуже люди чекають, бо це єдиний варіант, можливість передавати общення з родичами. Люди отримують пенсію, платимо за світло, ну і якісь, хто кому що треба. Дорога до іншого села побита уламками від снарядів. Василь Рябікін каже, цей населений пункт ближче до лінії фронту, тож російські окупанти гатять тут частіше. Починається прифронтова дорога. Ми по цій дорозі вже майже 2 роки їздимо. Дорогу обстрілювали, і ми уносили ноги оттуда. Ну, прямо на глазах видно було, що один прильот справа, второй прильот зліва. Так що, звісно, страшно це. Ну, роботу, треба ж, хтось повинен виконувати цю роботу. Нас декілька разів туди не пропускали, тому що там прильоти, прямо ми стоїмо і бачимо все. Тут працівників «Укрпошти» вже чекають близько 30 людей. Добрий день. Добрий день. Знаємо, що буде пошта і буде пенсія, будуть за світ брати. Це добре, що нам не їхати. Сперва страшно було, а вже привикли. У погріб бігали, а зараз вже й не бігаємо. Все одно, якщо попаде, то і в погріб знайде. Так що ми вже не ховаємося. В хаті ото пересиділи. Та й все. А тоді вийшли, подивилися, чи криша не побита. За день пересувне поштове відділення долає шляху понад 150 кілометрів. В останньому населеному пункті пенсії видають під звук вибухів. Я хоча й на пенсії, а продовжую працювати, тому що я, ну, не можу я без цієї професії. Мені дуже подобається ця робота. Олена Лисенко, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.